Всім привіт! Хочу сьогодні записати відео, як я створювала ось таку сумочку-гаманець, монетниця, або для будь-яких дрібничок інших. Дуже легко в'яжеться, ось такі квіточки в результаті виходять. Дуже симпатично. Це вона зараз в мене наповнена наповнювачем, для того, щоб просто ви зрозуміли, який в неї може бути об'єм. Загалом вона більш плоска. І це дуже зручно, тому що в будь-яку жіночу сумочку її можна покласти, вона не займає багато місця, але загалом вона ось така вмістка. Ось цю шоколадну я в'язала з Alize Diva. Дуже приємно на дотик, в'язати надзвичайно приємно такою ниточкою. А ось цю більшу я в'язала ось цією пряжею. Це я показую для того, щоб ви зрозуміли, що розмір буде відрізнятися, якщо у вас буде ниточка більш тонка, або ось така, як в мене. Вони виходять за розміром трохи більші, але фермуар у мене і на шоколадній, і ось на цьому гаманці 8,5 см. Ось такий. Дуже якісна фурнітура, мені прям сподобалась. Давайте почнемо. Я покажу таке скорочене відео для того, щоб ви зрозуміли, як в'язати сам візерунок, а вже розмір ви зможете регулювати самостійно і зв'язати той, який буде потрібно саме вам. Гачок в мене номер 2. І починаємо в'язати. Нам потрібно набрати 6 повітряних петель. Тут можна сильно не затягувати, тому що ми потім цей ланцюжок будемо обв'язувати. І так буде зручніше. 4, 5, 6. З'єднуємось з першою петелькою. І ось так замикаємо кільце. Тут зробимо повітряну петлю і витягуємо ось так трохи ниточку. Я не дуже буду витягувати, бо я бачила, що дівчата в'яжуть, прям сильно витягують, але я спробувала і мені не сподобалось, тому що ось ці потім пелюстки такі, знаєте, сильно витягнуті і вони не так добре тримають форму. Тому я вирішила, що я буду в'язати більш щільно і так буде більш симпатично. І ще один момент. Важливо, щоб гачок був з круглим ось цим носиком, бо є гачки, і в мене так само теж номер 2, але вони такі, знаєте, більш гострі, і вони трохи затягують нитку при в'язанні. Це не дуже зручно. Тому що якщо є у вас можливість взяти гачок з круглим носиком, то просто рекомендую, так буде зручніше. Витягнули ниточку, робимо накид, і я буду в'язати сюди під кільце. Витягуємо накид. Знов накид і витягуємо. І ще один раз. Ось так. Тепер дивіться, ось цю ниточку робочу ми притримуємо пальцем, протягуємо скрізь всі ниточки, які в нас на гачку, під робочу ниточку заводимо гачок, витягуємо і робимо ось тут петельку. Повітряна петля. Далі в'яжемо вже ось сюди, під повітряну петлю, яку ми щойно зробили. Знову витягуємо ниточку, робимо накид, витягуємо, накид, витягуємо. І ще один накид і витягуємо. Тепер нам потрібно зробити знов в кільце. Тобто ось ці пелюсточки ми не закриваємо, далі робимо накид, в ланцюжок, накид знов і ще раз. Тобто ми кожен раз робимо по 3. Ось у нас 2 пелюстки на гачку.
Знов робочу ниточку притримуємо, протягуємо скрізь всі петельки, які були на гачку, під робочу нитку заводимо гачок і тепер вже закриваємо всі пелюстки. Знов робимо повітряну петлю. І так продовжуємо, поки в нас не буде всередині 6 пелюсток. Можна зробити і з 5, кому як більше подобається, але я роблю 6, бачите, 6 пелюсток. Давайте ще пров'яжемо трохи разом. Знову витягнули ниточку, накид, ось сюди, де ми в'язали повітряну петлю, під неї заводимо, витягуємо накид, знову витягуємо і ще один накид. Ось так. Накид і тепер йдемо всерединку. Витягуємо накид, витягуємо ниточку, накид і ось так. Робочу ниточку притримуємо, проводимо скрізь всі петельки і ось сюди під робочу витягнули ниточку і тепер вже закриваємо петельки. Повітряна петля. Ось вже в нас 3 пелюстки. І так продовжуємо. Продовжуємо, поки в нас буде всередині 6 пелюсток. Ось в мене вже 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут ми не закриваємо, а нам треба перейти на наступний рядочок. Тобто, дивіться, ось перший, який ми в'язали, ось наша перша пелюстка. І ось верхівка вже наступного ряду. Нам ось сюди треба буде перейти для того, щоб зробити перехід плавний на наступний ряд. І нам потрібно знову зробити накид. Ось сюди ми переходимо, витягуємо ниточку, знов накид, витягуємо ниточку. Тут трошечки, може, незручно, але я сподіваюся, вам видно. І ще один накид, як завжди, у нас 3. Робочу ниточку притримуємо і всі 3 пелюстки ми ось так закриваємо. Під робочу ниточку гачок і зробили повітряну петлю. У мене тут, звичайно, зараз все таке трохи рихле, тому що я хочу максимально показати, щоб вам було зрозуміло. Але я думаю, що принцип ви зрозуміли. Ось перший рядок в нас готовий. Тут рекомендую, зараз візьму маркер. Дивіться, для того, щоб не заплутатись, можливо, комусь так буде зручніше, просто ось сюди, під першу нашу пелюсточку, повішайте собі маркер, щоб коли ви дійдете по колу ось до цього місця, щоб було просто зрозуміло і зручніше, що це перехід на наступний рядочок. Далі продовжуємо так само, абсолютно нічого тут не змінюється. Знову витягуємо ниточку, накид, накид, ще раз і ще один накид. Ось. Далі переходимо, ось дивіться, як орієнтуватися. У нас в кожній квіточці має бути 6 пелюсток. Зараз в нас тут 3. Тобто нам треба дов'язати стільки пелюсток, щоб у нас була повна квіточка. Все, мені здається, просто. Накид. І ось сюди всерединку ми будемо тепер завжди в'язати, поки у нас не буде 6 пелюсток. Так, зараз. Ось сюди. Витягуємо ниточку, накид і витягуємо. Ниточку робочу ми притримуємо, протягуємо через всі і ось так закриваємо. Тепер вже в нас тут 4. Далі продовжуємо в'язати сюди ж це саме місце. Знову накид. Тут ми завжди в'яжемо по колу верхню пелюстку. Накид і ось сюди ми в'яжемо вже 5-ту пелюстку. Ось так. Протягнули, закрили і повітряна петля.
Ось, бачите, вже у нас 5. Далі так само продовжуємо в верхівку, пишний стовпчик. І ось сюди. Це вже буде 6. 1, 2, 3. Ось, дивіться. У нас вже 6 пелюсток. Зараз потрібно переходити до наступної квіточки. Тобто, ось ці 2 пелюстки ми не закриваємо, а продовжуємо просто в'язати далі, переходячи до наступної квіточки. Накид, витягуємо і накид. Тепер всі 3 ми закриваємо. Ниточку не забувайте притримувати, під неї підводимо гачок і ось тепер закриваємо. Ось дивіться, в нас повноцінна квіточка є, і ми перейшли вже до наступної. Повітряну петлю не забуваємо робити. Продовжуємо в'язати так само. Переходимо до наступної квіточки, накид і ще один. І це вже в нас тут 5 пелюстка. Зараз ми закриваємо під робочу ниточку гачок і закрили. Повітряна петля. Зараз знов буде вже 6, і ми будемо переходити до наступної квіточки. Витягуємо, накид і ще один. Ось тут ми доробляємо 6. Тут головне зрозуміти принцип, а насправді все в'яжеться по колу однаково і загалом, мені здається, складного нічого немає, тим більше, що нам просто треба орієнтуватися на кількість пелюсток. Переходимо до наступної. Ось так. Тепер нам потрібно всі 3 пелюстки закрити. Не забувайте ниточку притримувати. Протягнули під робочу і закрили. Ось, бачите, тепер у нас вже і друга квіточка теж завершена. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Дов'яжіть, будь ласка, ось до цього місця. І далі ми вже продовжимо з вами разом. Я дійшла вже до маркера, тобто я зв'язала останню квіточку, де в нас 6 пелюсток, і ось наш маркер. Ми під цю петельку також робимо пелюсточку, і тепер всі петельки закриваємо. Ось, закрили, повітряна петля. Це майже завершений ряд. Тут, де в нас маркер, тут в нас вже 5 пелюсток, і нам потрібно зробити 6 і ось сюди з'єднатись, і це вже буде абсолютно завершений ряд. Тому давайте зараз я маркер приберу, накид, ще один і ще один. Тепер переходимо до останньої квіточки в цьому рядочку. Ось 6 пелюсток маємо, переходимо до наступної. Ось, тепер всі вже закриваємо. Не забувайте притримувати ниточку, підтягнули, гачок завели і ось так. Все, ряд завершений. Тепер знов ось зробіть повітряну петлю, повішайте маркер, і таким чином ви можете в'язати стільки рядочків, скільки вам потрібно. Я в'язала ось тут, тут ми з вами зв'язали 2 рядочки, тут в мене на гаманці 4. Я зараз покажу далі просто, що я робила, а вже далі продовжувати не буду, тому що, мені здається, це досить зрозуміло.
І ще, що немаловажно, вона абсолютно двостороння. Бачите? Гаманець буде і всередині, ось такими квіточками, і з лицевої сторони теж. Що я робила далі? Коли мені вже було достатньо по розміру до фермуару, як я приміряла, то ось так. Ось, щоб діаметр у вас був однаковий. Ось до цього моменту і саме коло, яке ми в'язали. Звичайно, для гаманця нам потрібно буде 2 таких деталі. А я зараз покажу, як я робила ось цю обв'язочку, для того, щоб потім можна було пришити, і сам фермуар теж, щоб було зручно пришивати, бо в ці пишні стовпчики, звичайно, це не дуже зручно робити і буде негарно. Що я робила? Ось сюди всерединку квіточки, просто стовпчик. Тепер дивіться, в нас тут є ось такі косички. Може, видно вам? Видно. Ну, ви зрозумієте, коли ви будете в'язати, ви зрозумієте, куди треба буде робити. Над кожною пелюсткою я робила 2 стовпчики, але намагайтесь підхопити ось так 2 ниточки, для того, щоб не було сильно великих дирочок. 2 стовпчики над пелюсткою. Всередину квіточки 1 стовпчик. І ось сюди, над наступним пелюстком 2. Серединку 1. Я сильно не затягувала, щоб, знаєте, він не був такий стягнутий. Якщо ви, звичайно, хочете, щоб він був ось такий трохи вигнутий, наче, то можна робити більш щільно в'язати. І так ми по колу в'яжемо, над пелюстком в'яжемо 2 стовпчики, серединку в'яжемо 1. Далі знов 2. І ось наша серединка 1. Ось таким чином. Я сподіваюся, вам зрозуміло. І якщо залишиться у вас якісь питання, то ви вже потім мені напишете їх в коментарях. І все. Потім, коли у вас буде 2 таких деталі, я їх, звичайно, зшила звичайною голочкою. Тут я робила 2 ряди обв'язки, бо ниточка досить тонка. А ось на цьому гаманці я робила один ряд, але теж вийшло, бачите, ось такий трохи якби шов. Можна, звичайно, зробити 1 ряд обв'язки і потім зшивати, щоб ось цього місця не було, підхоплюючи ось ці моменти, для того, щоб він був просто ось таким єдиним малюнком. Бачите, тут у нас 4, тут 4, і потім ось так квіточка може зійтися. Але я хотіла, він і так виходить досить маленький, я хотіла, щоб він був трошечки більшого розміру, тому я робила ось такий шовчик. Він загалом гарно дивиться, тому мені подобається. Потім просто я зшила до моменту, де в нас буде фермуар, я залишила місце. Тобто ось так до середини ми зшиваємо голочкою, потім прикладаємо фермуар і пришиваємо фермуар. І буде у вас ось така краса. Я сподіваюся, я зрозуміло пояснила, як зв'язати сам малюнок, а вже що з нього зробити, гаманець, чи може серветку можна зробити, можна підставку зробити під гарячу чашку. Це вже ваша фантазія. Напишіть мені, будь ласка, що б ви зробили саме таким малюнком, що б ви зв'язали, чи сподобався він вам. І я буду рада з вами поспілкуватися. Всім рівних петельок, як завжди.